сьогоднішня програма буде повністю присвячена нашому капітанові. Ми хочемо розказати, як це мандрувати навколо світу на велосипедах з таким маленьким чудом, як наш Марко. Для більшості людей ми, звісно, ненормальна сім'я, та? Хоча ми себе вважаємо абсолютно нормальними людьми. Просто ми слухаємося свого серця і робимо насправді те, що хочемо, а не те, що хочуть всі. Також ми не керуємося страхами, тобто ми не піддаємося страхам. Бо більшість мам, татусів, вони, коли народжуються діти, просто бояться виїжджати кудись з дітьми. О Боже, це буде складно, а дитину там щось вкусить. Це життя. Оси кусають всіх, комарі кусають теж всіх, хоча б раз в житті. Падають діти теж завжди, і це абсолютно нормальні речі. Тому вибір поїхати в мандри з малюком – це наше щастя. І ми бачимо, що це щастя Марка теж. І коли Марко перед стартом, ми його тренували в нашому трейлері, постійно казав: поїхали, і вже такі двоколісні хроніки, вдягаємо шолом. Тобто він уже став досить свідомою дитиною, він уже розмовляє, і з ним стало набагато легше, ніж той період, коли ми їхали в Азії. Всі часто питають у нас: а дитині не складно цілий день їхати? По-перше, ми цілий день не їдемо. Ми просинаємося, ми готуємо сніданок, ми бавимося з Марком, і це йде десь так 2-3 години. А потім десь з години 8:30-9 ми їдемо на велосипеді, Марко сидить в кріслі, теж це його вибір, він сам уже нам розказує, я хочу в трейлер чи я хочу в крісло. Зранку, оскільки сонце ще не сильно пече, то Маркусик задовольняється кріслом. І ми їдемо десь так годинку-півтори, Марко роздивляється, щось розказує, співає, тягає мене за дреди чи ще щось, чи закручує мені футболку і каже, як лучше. Тобто він сам собі щось вигадує. Дивиться машина, якого кольору, мені розказує. Та він дуже багато говорить. І це лише оця дорога, ці всі спостереження його довкола, це лише його розвиває і ще більше надихає на щось нове, і тому він у нас такий сильний живчик. Хто знає Марка, не на відео, то погодиться зі мною, що Марко справді живчик. Коли ми зупиняємося другий раз, вже трошки розважаємося з Марком. Наприклад, він може покопати м'яча, чи зі мною, чи з татусем. Якщо є якісь майданчики, ми зупиняємося, він гойдається. Ми можемо просто походити по якомусь супермаркету, по якомусь скверику, я не знаю. Ми тратимо десь ще годину на те, аби трошки розім'ятися. Потім у нас невеличкий перекусон, і Марко знову сідає в крісло. Десь так на півгодини, бо далі він засинає. Коли він засинає, ми перекладаємо його в трейлер, і там він вже спить 2, інколи й більше години. І це для нас з Володією основний час, що ми їдемо. Татусь, стели там все. Коли Марко їде в кріслі, то деякі наші речі, наприклад, спальники, ми кладемо в трейлер на Маркове місце, а зараз ми навпаки виймаємо з трейлера, кладемо спальники в крісло, а Марка садимо на його місце. Давай ручку. Коник тут біля тебе теж спить. І включаємо фен. На 2 давай. Ось так добре. Потім у нас обід, теж він довгий, ми стаємо, варимо, Марко бавиться, допомагає татусеві збирати дрова, дивиться, як запалюється вогнище. Тобто Марко все проживає так, як воно є. Бо, на жаль, рік життя в Україні в квартирі, і так, ми ходили гуляти по кілька разів на день, але це все одно не те.
Тут Марко живе тісно з природою, він торкається травички, він ходить босий, він постійно хоче ходити босий. А часто він ще й знімає футболку, каже, і голий теж я хочу ходити. Після обіду ми знов трохи їдемо, десь так годинку-півтори. Ну, загалом Марко сидить в кріслі десь від 2 до 4 годин, це так максимум. Ну і в трейлері спить 2,5-1,5 залежно, години. Ми не брали спеціально багато іграшок з собою для Марка, тому що довкола все іграшки, листочки, камінчики, травички, всякі жуки, він роздивляється жуків, він дивиться, як повзають мурахи, він запитує, що це за квіти, що це за листочки. Тобто дитина, як мама, відчуваю, що вона більше на свободі, ніж коли вона живе в стандартних, звичних для всіх, комфортних, хоча я не дуже скажу, що це комфортні умови. І тож я хочу порадити всім мамам, не бійтеся. Якщо у вас народжуються діти, це не означає, що треба сидіти вдома і все. Нікуди не їздити, нікуди не ходити. Навпаки, треба насолоджуватись життям і відкривати цей світ вашим маленьким дітям. Зараз ми 2 місяці в дорозі, і що я побачила, Марка сильний відбувся прогрес в мовленні. Він усе більше і більше нових слів навчився. Катамарани, човни, моторний човень, медузи, восьминоги. Тобто він вже знає такі слова, що ого. Або він просто заходить до жінок, які продають картини в старих містах і каже, я сідаю продавати картини, я теж продавець, я продаю картини. Або ми пішли на джазовий фестиваль в одному старому місті, і Марко після того каже, я співачка, я хочу грати на контрабасі, або я хочу грати на саксофоні. Дитина все це бачить, кожен день змінюються події. Можливо, багато хто скаже, це дитині забагато. Не знаю. Взагалі, хто визначає, що правильно, а що неправильно, що забагато, що не забагато. Думаю, найважливіше – це слухатися свого серця, спостерігати за дитиною і не втрачати цей контакт мами з дитиною. До речі, ви спитаєте, чи є у Марка планшет? Є. Він його насправді не дуже любить. Можливо, раз в кілька днів запитує, дай мені планшет, дивиться або свинку Пеппу, але його вистачає на 5 хвилин, йому нудно. Але найбільше його захоплення – це мишеняткова абетка. Дуже класна штука. Закачайте своїм дітям, і це дуже розвиває. Марко вже складає букви, з букв слова, там удав, удав, перетягує. Тобто 2-3 рази ми з Володією йому показали, потім він вже сам це робить легко. І такий, ура, поплескайте мені, я склав слово. Це Марка машинка. В нього їх лише 2. І ще був літак, але літак він десь загубив. Йдемо розкажу, які в Марка іграшки з собою. Ось це все добро Марка, його розваги, його іграшки, його знання. Ми слугувалися тим, що всі іграшки ми вміщаємо в цей рюкзак. Окремо беремо 2 улюблені книжки Марка. Це «Рік у лісі», вона вже, правда, стала такою нещасною, подертою, проте він її обожнює. І друга його улюблена книжка – це «Абетка». Баба Галамаги – дуже-дуже хороша і корисна річ. Це його дракон, хмаринка, і як він там ще називає, кожен день по-різному. І це ми йому підставляємо під голову, або інколи він цим бавиться. Планшетик. Я вже розказувала, що він інколи ним бавиться. Давайте подивимося, що в рюкзаку. Хочете знати? Поїхали. Це улюблені речі Марка. І дуже його улюбленим є ось це. Малювати він обожнює. Альбом, ручки, фломіки, олівчики. Воно в процесі буде змінюватися, але наразі йому ще вистачає тут чистих листочків, аби малювати. Я малюю картину. О, губна гармошка. У батьків-музикантів дитина мусить мати якийсь інструмент. Це він дуже любить. А ще він любить трубу свою. Подивіться. Це його труба. А оскільки татусь Марка барабанщик, то Маркусь теж хоче мати свій барабан. І ви знаєте, що ним є? Тазик. Маркусь його перевертає, бере палички і б'є. Або в татуся є справжній барабан, і він теж на ньому грає. Тато час від часу дає йому уроки.
Раз, два, три. Раз, два, три. Давай. Ага, добре, майже так, як треба. Але всі ми живі люди, і Марко – звичайна дитинка, яка саме зараз перебуває у кризі 3 років, як це називають, і не все буває гладко і легко. Отож, Маркусь час від часу виридує, і виридує добряче. Зараз у нього період протестів і ще раз протестів, а ще ні, я буду робити на зло, бо я так хочу. Це все невміння керувати емоціями. Ми, як батьки, це розуміємо і намагаємося знайти правильне вирішення цього, пояснити Маркові. Ми з Володією проти фізичного насилля, але розуміємо, що просто говорити, пояснювати і розказувати – це замало. Маркусь має якусь нести відповідальність за вчинки, за погані вчинки, які він робить. Тому ми придумуємо покарання. Я з Володією до кінця не впевнені, чи це правильно, але зараз ми відчуваємо, що так потрібно, тому, напевно, це правильно. Є покарання, коли, наприклад, він ламає намет. Тому що намет зламати, і ми не будемо мати де спати, а він це робить спеціально. Ми просимо, Маркусь, будь ласка, чуть не на коліна стаємо. Ні, ха-ха-ха, в мене зараз емоції бурлять, я поламаю намет. Коли вже Марко на 10-й раз не розуміє, що ми все ж таки застосуємо покарання, ми його застосовуємо. Покарання наші прості. Маркусь, твоє покарання таке: постій в травичці або постій під деревом. Марко стоїть. Він смирно стоїть, тому що я йому пояснюю. Ти герой ламати, герой протестувати, герой показувати своє я. І це дуже добре, що ти це робиш. Але будь героєм також нести відповідально і смирно своє покарання. Стій тут. Мамине серце роздирається, але треба стояти до кінця. Він мусить хоч 2-3 хвилини постояти в цій травичці і зрозуміти, що все ж таки він має нести ту відповідальність. У мене нема покарання. Ти відбув покарання, але якщо ти ще будеш ламати намет, або не слухатися, або битися, ти знову будеш покараний, Марко. Добре? Будеш чемним? Я тебе дуже люблю, і тато тебе дуже любить. І ми не хочемо тебе карати, насправді. Ми дуже багато говоримо з Марком і дуже багато йому все пояснюємо. Варто розказувати дитині, що є правила сім'ї і їх порушувати не треба, тому що це буде те, чому це погано. Нам дуже неприємна вся ця ситуація. Але ми хочемо жити дружно. Ми хочемо з тобою бути друзями. І ми хочемо, щоб ти нас поважав, і ми тебе поважатимемо. Маркусь, ми поважаємо твої вимоги. Ти сьогодні захотів банан в магазині. Я тобі купила банан. І булочку купила. І булочку купила, ти мене попросив. І сир купила. Так. Насправді зараз тьма літератури, можна читати, фільтрувати, вибирати, вчитися, але найкращий досвід – це слухатись свого серця і дивитися, спостерігати за дитиною, як можна ту чи іншу ситуацію згладити, як правильно пояснити. От після кількох таких покарань Марко став такий більш стриманіший. Коли він вже такий розжариться, такі імпульси, іскри летять, він все трощить, копається, смикає мене за дред. Я кажу: Маркусь, якщо ти не заспокоїшся після того, як я порахую до 3, 1, 2, 3, то я тебе покараю. Марко, 1, 2, 3, і він зупиняється сам. Ні, сюди давай, Марко, підходь сюди, підходь. Ставимо туди. А цю вже поставили. Цю вже поставили, бачиш? Шпиляти. От, помагай мамі зашпиляти. Так, бери і зашпиляй сюди. Молодець. Липень. А що за звірі тут є? Дівчата тут. Є. А які звірі, згадаєш? Покажи мені, які тут. Дятел. Де дятел? А ще хто є тут?
соловейки. Соловейко? А де соловейко?